А чи ви визнаєте себе винуватим в чинах даного кримінального правопорушення? Повністю? Повністю. Не відмовляєтесь від дачі? Вам зрозуміло, в чому ви себе винувачуєте? А чи ви визнаєте себе винуватим в чинах даного кримінального правопорушення? Повністю? Повністю. Не відмовляєтесь від дачі показань суду? Не відмовляєтесь. Представте, будь ласка. Ну, а во-первых, что на их вину не звали. Can you forgive him? Ні, вони дуже багато горя принесли. Нам дуже багато дітей повезло. Ой, звірить побудову.